зараз ми перенастроюємося, бо у нас вона падала, да. Так, люди, ми зараз переналаштовуємося, у нас інтернет відвалився. Буквально за секунд 30-40 будемо від'їжджати далі. Дякую. Ще раз нагадую, може ми вже говорили в офлайн, в кого є XLR-мікрофон направлений, і такий, який можна на цей повісити і на камеру, і під сцену прокинути, привезіть, будь ласка, на мітинг, бо у нас накрився. Все, потрібно вирушати. Нас бачили і чули, з перервами, але бачили і чули. Зараз, все, пішло. Хай так стоїть, не зачіпає. Натиснеться клавіша, поставиться на паузу. Зараз ми їдемо. Є. Нормально є сигнал. Віка, ти швидше чи Віка не тут? Зима не в голос я не почув. Без рації можеш сказати. Швидко, 2 секунди. 20-ку чи що, що-небудь, 20 метрів, або нам просто на камеру закріпити хоча б. Алло, ще раз. Добре, чекаємо. Алло. Я їду, роблю трансляцію. Біля... Що? Я їду, роблю трансляцію зараз біля оперного. Коротше, машина зверху генератора. Будь ласка, обережно, машина їде з камерою. Даємо дорогу, будь ласка. Дякую. Що? Я екшн камера, я їду. Зараз ми потихеньку наближаємося до пам'ятника Тараса Шевченку. Як квадрокоптер з собою? Алло. Блін, фігово, тут не вітро було бомби. Окей, добре. Добре, зв'язку, па. Підходь до мене, ти побачиш. Давай. Як ви бачите, люди йдуть не тільки колоною, а й стікаються з усіх, зі всіх вулиць. Основна колона залишилася вже позаду. Спільне бачення. Наша мобільна камера викликає позитивні емоції у людей, що нас бачать. Все, у мене телефон гарний.
Іде, іде, 20 тисяч. 20 тисяч іде? Ну, картинку беремо. Зум, зум на зумлюю туди, щоб максимум було видно, скільки людей. Давай почекаю, за наступну секунду. Вона проїде. Людей стає все більше і більше. Всі як маленькі рівчачки стікаються в одну велику ріку. Мікрофон в тебе? Або підійдемо по максимуму, то він може вниз буде йти. Назад? Я не можу говорити. Давайте я запарковуюсь тоді на той бік. Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Володимирська.